Вітаю! Мене звати Надія Гросман. Ласкаво прошу на урок української мови. Отож, ми продовжуємо вивчати відмінкові закінчення. Розпочнемо з першого питання. Як відмінюються іменники першої відміни? Проаналізуємо таблицю. Усі слова вживаються в однині. Звертаю вашу увагу на тверду групу. Називний мамалига, родовий мамалиги, давальний мамализі, знахідний мамалигу. Орудний мамалигою, місцевий на мамализі, кличний мамалиго. Перейдемо до м'якої групи. Називний Росівниця, родовий росівниці, давальний росівниці, знахідний росівницю, орудний росівницею, місцевий на росівниці, кличний росівниця. Наостанок мішана група. Називний груша. родовий. Гроші, давальний гроші, знахідний грушу, орудний грушею, місцевий на гроші, кличний груше. Пригадаймо фрагменти діалогу. Розкажіть, будь ласка, які інгредієнти є в Мамалига? Ага, а в Гуцульській росівниця що є? Так, будь ласка, закуску з груша. Відвідувач не узгодив відмінкові закінчення виділених іменників. Відповідно до таблиці, вони мали б бути такими. Розкажіть, будь ласка, які інгредієнти є в мамализі, звертаю вашу увагу, що відбувається чергування приголосних літер г на з. Ага, а в гуцульські росівниці що є? Так, будь ласка, закуску з гроші. Проаналізуємо таблицю відмінювання іменників у множині. Називний мамалиги, родовий мамалих нульове закінчення, давальний мамалигам, знахідний мамалиги, орудний мамалигами, місцевий на мамалигах, кличний мамалиги. Друга колонка це м'яка група. Називний росівниці, родовий росівниць, давальний росівницям, знахідний — «росівниці», орудний росівницями. Місцевий на росівницях, кличний росівниці. Третя колонка це мішана група. Називний груші, родовий груш, нульове закінчення. Давальний грушам, знахідний груші, орудний грушами, місцевий на грушах, кличний груші. У формі кличного відмінка іменники твердої групи мають закінчення О. Дівчино, м'якої та мішане –еє. Мелодії душе, а писливі форми закінчення ю бабусю. Проаналізуємо, які відмінкові закінчення мають іменники другої відміни. Розпочнемо з твердої групи. Називний капусняк нульове закінчення, родовий капусняка, давальний капусняку-капуснякові, знахідний капусняка, орудний капусняком, місцевий на капусняку, капуснякові, кличний капусняку. Перейдімо до м'якої групи. Називний холодець, родовий холодця, давальний холодцю холодцеві, знахідний холодець орудний холодцем, місцевий на холодцю холодцеві, кличний холодцю, і на останок мішана група. Називний банош нульове закінчення, родовий баноша, давальний баношу баношеві, знахідний баноша. Орудний ваношем, місцевий на баношу, Ваношеві, кличний ваношу. Звернімося до фрагментів діалогу, який я аналізувала раніше. І що в неї спільного із капусняк? Зрозумів, якщо я не помиляюсь, кукурудзіна крупа також є в банош поласив холодець. І тут допущено помилки у відмінюванні. Так, відповідно до нашої таблиці мали б бути такі відмінкові закінчення в назвах страв. І що в неї спільного із капусняком? Зрозумів, якщо я не помиляюсь, кукурудзяна крупа також є і в баноші, баношеві поласою холодцем. А тепер проаналізуємо ці слова у множині. Називний капусняки, родовий капусняків, давальний капуснякам, знахідний капусняки, орудний капусняками, місцевий на капусняках, кличний капусняки. Перейдімо до м'якої групи. Називний холодці, родовий холодців, давальний холодцям, знахідний холодці, орудний холодцями, місцевий на холодцях і кличний холодці. Наостанок – останок мішана група. Називний баноші, родовий баношів, давальний баношам, знахідний баноші, орудний баношами, місцевий на баношах і кличний баноші. Зверніть увагу на те, що деякі іменники в певних відмінках мають паралельні форми. Наприклад, у давальному відмінку однини можливі паралельні закінчення «ові», «еві», «єві» та Ою. У назвах істот віддаємо перевагу закінченням Ові «еві», Єві. Якщо у таких іменників декілька, то спочатку вибираємо Ові Еві Єві, а тоді ую, товаришеві Петру, панові, ректору. У родовому відмінку множини – Ватів, ват, кіловатів – кіловат, полів, піль. Вородному відмінку множини гостями, їстьми, крилами, крильми, чоботами чобітьми. Для того, щоб зрозуміти, як відмінювати іменники третьої відміни, опрацюємо таблицю. Звертаю вашу увагу, що я буду вказувати одразу і однину, і множину при відмінюванні. Називний сіль, нульове закінчення, солі, родовий солі, солей давальний солі солям, знахідний сіль солі, орудний сіллю, солями, місцевий у солі у солях, кличний соле солі. Уже згаданий діалог також містить іменник третьої відміни з неправильним відмінковим закінченням. А скажіть, чи можна замість звичайної сіль додати до страви, скажімо, індійську чи гавайську? І Відповідно до опрацьованої таблиці виділене слово повинно мати закінчення і солі. І врешті іменники четвертої відміни. У діалозі був текст поласує запечене курча. Чи дійсно це правильне закінчення? Переконаймося, проаналізувавши таблицю. Звертаю вашу увагу, що я буду вказувати одразу і однину, і множину при відмінюванні. Називний курча-курчата, родовий курчати курчат, нульове закінчення, давальний курчаті курчатам. Знахідний курча-курчат нульове закінчення, орудний курчам-курчатами, місцевий на курчаті на курчатах, кличний курча-курчата. Отож відвідувач мав би сказати Поласую запеченим курчам. Важливо пам'ятати, що суфікси ад, яд з'являються у родовому, давальному місцевому відмінках однини. Суфікс «н» буває в усіх відмінках однини, крім називного, знахідного та кличного. У знахідному відмінку множини назви істот мають паралельні форми закінчень телят телята. В орудному відмінку однини іменники зі суфіксом «н» мають паралельні форми. «Вим – вименем. А як же відмінювати іменники, які не належать до відмін, і мають лише форму множини? Наприклад, іменник драглі. Провідміняємо його. Називний драглі, родовий драглів, тавальний драглям, знахідний драглі, орудний драглями, місцевий у драглях, кличний драглі. Потренуємося у виборі відмінкових закінчень іменників, виконуючи вправи. Спробуємо поставити на місці пропусків подані іменники в потрібному відмінку. Від тебе сказка вживаємо у родовому відмінку, ставлячи питання з чого? З казки. Втікала я. По гарячих сторінки уживаємо в місцевому відмінку, ставлячи питання по чому. В сторінках. До кров вживаємо у родовому відмінку, ставлячи питання до чого. Крові ноги. Вживаємо знахідний відмінок, ставлячи питання, що? Ноги подряпала на трояндових стежки. Вживаємо у місцевому відмінку, ставлячи питання, на чому? На стежках. Тут не ставай і так багато зло, Вживаємо у родовому відмінку, ставлячи питання, чого, зла. І стільки драми вживаємо у родовому відмінку, ставлячи питання, чого, драм. Кричали мені вслід казки, а я втікала, їх не чула на сукня. Місцевий відмінок сукні. Мої квіти дикі ожили. І я вже не така, як була. Прослухаємо уривок з пісні, перевіримо, чи всі іменники поставили в правильну форму. Від тебе сказки втікали я по гарячих сторінках, до крові нові подряпила на трояндових стежках. Тут не стало. Аналізуємо фрагмент оповідання дари Корній трохи правди зі збірки місячне насіння. Виділені зеленим кольором іменники поставте в потрібному відмінку. Визначте відмінок іменників, позначених жовтим кольором. Так, батьки. Який це відмінок? Так, це називний. Вічні непорозумійки. А це який відмінок? Теж називний. Поперебирати в квартира. Квартирі закінчення А змінюємо на І. Посуд це знахідний відмінок. Вимити зготувати вечеря. Вечерю я змінюємо на Ю. Нянчити брат. Брата нульове закінчення змінюємо на А. Бути позитивним приклад. Прикладом закінчення тут ОМ. Йому вже в усьому, для цього я вже доросла, навіть без паспорт. Паспорт та. Додаємо закінчення А, а от сходити з друзями друзями, в кінотеатр знахідний відмінок, на ніч знахідний відмінок кіно, вчасно вертатися додому до 8-ї години у години, а взимку до 6. -ї. Хоча далі нашого подвір'я, родовий відмінок, я і так не потикаюся. Дивитися телек – знахідний відмінок. Після 9-ї фарбувати волосся, знахідний відмінок, вії. Знахідний відмінок чи очі теж знахідний відмінок, мати манікюр знахідний відмінок. Список можна продовжити, для решти я ще замала. Інколи мені здається, що розмова, називний відмінок, йде не про одну і ту саму ліска, Ліску А змінюємо на У, а принаймні аж про три штука. Штуки А змінюємо на И. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з'ясували, як правильно відмінювати іменники. Для кращого розуміння теми виконайте тест та опрацюйте конспект у додаткових матеріалах під відео. Дякую вам за увагу! Зустрінемося на наступному уроці української мови. Бувайте!